мати Василь Гуменюк, я з міста Ярмолинці Хмельницької області. Мені 21 рік, одружений, отак от. Дружина чекає вдома, вагітна, не змогла приїхати. Мені так легше буде виступати, коли дружина вдома. В 4 класі вчителька заставила співати пісню, і з того все почалось. В більшості навчився в КВНі співати, тому що там все спонтанно. Попав в команду університетську КВК і потянули мене одразу за область Вінницьку. Була команда «Вінницький Пірси». З самого дитинства був кумиром Олександра Пономарьова. Пам'ятаю, мабуть, це був клас 6-й, брат купив ще касету мені Олександр Пономарьов. Перший там випуск їхня «Зіронька» вроді був. Зараз хочу все ж таки попасти до Олександра Пономарьова. Як зреагує Олександр Пономарьов на виступ Василя цього разу? Через кілька років, не дивлячись хлопцеві у вічі. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене поля, в край села. А думаю, жена беременная? Да. Сейчас ребенок там. Папка! Папка, ты где? Ты мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний на щастя на долю дала. Добрий вечір. Доброго вечора. Як вас звати? Мене звати Василь Гуменюк. Звідки ви? Хмельницька область, СМТ Ярмолинці. СМТ? Так, я зрозумів, земляче. Я зрозумів, мені дуже приємно, що моя земля, земля, на якій народився дуже багато талантами. Я вас цим вітаю, у вас дуже гарний тембр, вам є над чим працювати і є ще можливість повчитися. Я вам цього бажаю. Дякую. У вас чудесна улыбка. Просто чудесніше. І мені кажеться, що ви, у вас, во-первых, ще все впереді, це очевидно. І те, що ви любимець публіки були, і, вероятно, вже, я просто не знаю, наскільки часто ви поєте, це абсолютно точно. Я вас поздравляю, що ви к нам попали. Спасибо за те, що нам пели сьогодні. І, звісно ж, продовжайте також виконувати душу своєї країни. Спасибо. Спасибо. Я столько раз проезжал через Ярмолинцы, я не знал, что там живет такой самородок. А у тебя какое ощущение? Какой был бы самый светлый момент? Не был бы, а был самый светлый момент во время нахождения на сцене? Ну, я думаю, він там каждую секунду, відколи я вийшов на сцену, це був для мене момент. Ну, спасибо. Спасибо. Давай, успехов.